Вітаю, дорогі друзі! У нас іде маленький дощик, і фіолетові іриси під дождем, дощом дощом вигляд, виглядають дуже красивими. Наші фіолетові іриси, або півники, їх ще так називають, це багаторічні, низкорослі, бордюрні. Ранні квіти. Висота наших фіолетових ірісів складає приблизно 8-12 сантиметрів. Зацвітають ці ранні іріси в квітні травні. Все залежить від погоди. Коли зацвітуть, ці весняні фіолетові іріси або півники. Цвітуть ці бордюрні іріси приблизно місяць. Розмножуються фіолетові іриси поділом куща. Бажано ділити, вик... ділити викопувати іріси, коли вони. Відцвітуть. Всім мира та добра. До скорого. З вами був Олександр Криволап. Дивіться, які вони дуже-дуже красиві ці і різкі, маленькі, але красиві. Їх тут невеличка грядочка. Жінка постійно кому-то. От копує. Даря, дариці, чудові, фіолетові іриси.